24 лютого – це та дата, яка на все життя змінила хід думок українців. Для багатьох людей читати книги російських авторів стало просто неможливим, чимось чужим, неприйнятним. За ініціативи міського голови Сергія Нанка та депутатів Смілянської міської ради стартує акція «Здай російську книгу, підтримай ЗСУ». Ця акція має на меті збір російськомовних книг на макулатуру. Виручені кошти спрямують на потреби армії. Давайте разом позбудемось літературного агресора і принесемо користь нашим військовим. Пункт збору макулатури відкрито у бібліотеках нашого міста.